Гігантські панди у парі вироблятимуть струм у Китаї. У провінції Шансі відкрили першу у світі сонячну електростанцію у вигляді двох чорно-білих ведмедів. Сонячна ферма зайняла майже 250 гектарів. Щоб відтворити кольори панд, довелося встановити два види сонячних панелей – світлі, тонкоплівкові та чорні з кристаличного кремнію. Потужність електростанції становить 50 мегаватт, і, як порахували знавці справи, за 25 років експлуатації вона дасть можливість зекономити мільярд тонн вугілля. От такі заощадливі в Китаї штучні панди.